колеса, це було набагато нижче. Відповідно, якщо без регулювання, ці сашники, вони залізли чорті зна куди. Може, да. І воно не зійшло, так. Да. Я більше того скажу, в мене таких сходів ще ніколи не було. Рівномірність розподілу рослин в рядку з такою катушкою, вона на порядок краще. Посіяна трошки раніше, правда інший сорт, але по-ораному. Вирвати майже не можна. А тепер зрівнюємо оці рослинки. Тиск дуже різний, глибина дуже різна, десь сашнік сіє на 3 см, десь на 8. В результаті сходи нерівномірні. Мені тільки пересів я порахував, там якихось 6 гектарів, а воно мені обійшлось більше ніж в 30 тисяч. Насіння, робота, паливо. Всім привіт, друзі. Сьогодні субота, такий погожий деньок, не жарко. Місцями навіть дощі пройшли. І вирішив вам показати результат посіву, в даному випадку сої, міні-сівалкою. Цю сівалку ви вже неодноразово бачили на моєму каналі. Сьогодні я покажу, як вона сіє, порівняно з СЗ-шками, з амазонками і так далі. Ось тут, до речі, амазонка сіяла, там СЗ-шка, а тут ось зараз ми йдемо біля посіву цієї міні-сівалки. Ну і фермер поділиться своїми думками про сівалку. Чому він обрав саме її, навіщо, чим він сіє, і взагалі, як він займається сільським господарством в себе в селі. Буде цікаво. Туди подальше, щоб вони не кричали. А чому обрав саме цю сівалку? По-перше, на українському ринку не так багато навісних сівалок на міні-трактор. У мене невеличкий трактор китайський, Lowell 45, 445. Відповідно, підйомність навісної системи там біля 750 кг. Ця сівалка повна, вона якраз важить 750 кг, але він її легенько дуже піднімає. Якщо, наприклад, на нашу техніку пишуть, що там 1,5 тонни піднімає там МТЗ, да, то він дуже важко піднімає. Lowell цю сівалочку легко піднімає, відповідно, нема затримки на розворотах, швидко підняв, розвернувся, поїхав. Другий дуже важливий для мене, як для агронома, аспект, що сівалка має прикотуючі колеса, не дуже багато маленьких міні-сівалочок, да, мають прикотуючі колеса і мають з можливістю регулювання глибини висіву. Як на мене, це дуже важливий аспект в сівалці. Наряду з сучасним варіатором, який з тої сторони, з сучасним висівними катушками, які під вуглом 45 градусів потихеньку якби висипають насіння, не ривками, як раніше висипали катушки, а більш рівномірно насінини відповідно розподіляються в ряду. З огляду на всі ці нюанси, в принципі, була обрана ця сівалка. До речі, дуже добре себе показали оці загортачі пружинні, які ззаді. Після прикаточки. Да. Чому? Сходи були, по-перше, дуже рівні, тому що соя, для сої це важливо, вимагає рівної поверхні, для того, щоб потім... Вони якби дорівнюють поверхню після посіву і ідеально рівно. Ніякі цепи там ну, не можна зрівняти з прикаткою. Вони більше вологу закривають, тобто роблять мульчу. Да, да. До того, що вони підтягують якраз залишки рослинних решток. Мені це дуже сподобалось. Фотографії я пробив, до речі, на деяких полях по такій кількості рослинних решток посіяв. Я думав, вона не піде, але пішла. Сходи пробились чітко через залишки соломи на полі. Залишки ці розтягнуті були більш-менш рівномірно. І після посіву по міні-тілу, да, поле виглядало таке не чорне, а злегка жовте. Тобто велика кількість соломи, але сівалка з цим справилась. А на яку глибину висіємо? Сою, дивіться, цього року, дивлячись на те, що зима була, не зима, весна доволі пізна, але вона і була насправді дуже суха в нашому регіоні. І висів сої почався з перших числах травня. Ну, зазвичай з 20 квітня ми сіяли, цього року з перших чисел травня. І
на цей час вологів в ґрунті вже було мало. Тобто в нас більшість, якщо тут проїхатися було під час сходів сої, то сходи сої отакі були. За рахунок того, знов-таки, не було прикатки, неякісне загортання і неконтрольована глибина висіва. Тут, відповідно, я зробив трошки більшу глибину на 5, хоча ну, це вже, я вважаю, для сої критично. 4, максимум це 5. На наших ґрунтах, знов-таки, тому що чорноземи типові. Але сходи на 6-й день зійшло. Я її цього року випробував, в принципі, на основних культурах. Це яра ячмінь, яра пшениця, соя. І планував ще спробувати там на люцерні, але ну, не встиг. Війна, вона там свої корективи внесла, на жаль. Якісна покрашена, ви бачите, сезон відпрацювала, ніде ржавчинки нема, зібрана. З практики переналаштувати на іншу культуру, що для цього треба зробити? Для цього треба ну, почистити, висипати, треба відкрутити варіатор і вибрати норму висіву. Закрутити гаєчку. Тобто буде інша норма висіву. Будь-то це інша культура. Дивіться, на крупнонасінних культурах, наприклад, якщо в мене була доволі крупна соя, да, то я оцей язичок, який під катушкою, я його на 1,5 мм десь опускав. Для того, щоб не травмувалось насіння. Да. Відповідно, опускається вона оцими речагами. Ну, відповідно, цими речагами так само і висипається. Раз, два. От особисто з вашого досвіду, просто у нас там були деякі коментарі, говорили люди, що якщо насіння протруєне, оці катушки косозубі, що вони не годяться. Тобто вони дуже себе погано показують. Так як ви відсіяли... Яка це глупость взагалі? Воно ніяк не впливає. Протруйники, як правило, зараз виготовляються з розрахунком, що тікучість насіння вони не змінюють, а навпаки додають певні речовини, да, які покращують тікучість насіння. Ну, що, як воно може змінити, як, чим воно буде заважати, я косозуба, не розумію. Тим паче, що косозуба ну, катушечка, вона ж, ну, як ми говорили, да, вона плавна і краще вона висіває. Звісно. Рівномірність розподілу рослин в рядку з такою катушкою, вона на порядок краще. Тому що якщо пряма, вона да. Постійно ривками викидає, тут уже нерівномірно. Десь воно там сіміпроводі чи трішки хлопці... засправа, чи ще щось. Воно... У мене хлопці приїжджали, які на поле дивились, да? Вони ну, всі відмічали класний розподіл в рядку насінин. Нема двойників і майже рівномірно вони... Ну, як... Застрівання не відбувалось у сіміпроводах? До речі, жодного разу. Да. За весну, скільки відпрацювали, зараз жодного разу. Якщо ви робити жителескопічно, то там взагалі, я думаю, питань абсолютно вже не буде. І по цій жодного разу. Ну, можливо, то, що я не сіяв грязним насінням, скажімо так. Насіння воно ж відповідно готовиться. Да. І не було питань ні з забиванням там катушок, ні з чим. Рівномірно в рядках. Якщо на поле вийти, подивитися, то тут рядочки. І при тому незалежно від, коли попадають сашняки в колію тракторну, да, все одно вирівняно. Що ви, які настройки робили для того, щоб виїхати в поле для посіву? Знайшов табличку глибини висіва. От зараз, до речі, вона зараз стоїть на 4 сантиметри. По третя і друга тут. Оце. Угу. Да, оце 4 сантиметри. Отак буде 5 сантиметрів. Угу. Піднімається відповідно. Не було ж загортачів, да, виставив їх рівненько, зібрав. Да, ми їх не ставили. І, в принципі, все. А потиску, можливо, не, можливо, бачу, да, чуть-чуть підтягнув і, можливо, вирівняв не оцей язичок, він там ззаді фіксується шестигранником. Да, вони були і одні трошки більш затягнуті, одні трошки менш затягнуті, я їх вирівняв і орієнтовно да, на, з однією силою, тому що можна змінювати ну, речагом,
підтягнути якби всі ці язички. Ну, то там пружинки відповідно. Да, да. Ну, оце і, все. І тиск, да, напевно, я бачу, ви трішки більше до вас. Збільшив, так. Да, да. Да. На всякий випадок, тому що я сію по мінітілу, по ураному майже не сію, тому трошки підтягнув пружини. А так взагалі загалом ваги сівалки з відповідним тиском на сушник вистачає, да? Да, так, да, да. Ну, враховуючи, що вона за міні-тракторами йде, який, в принципі, невелику вагу має, він 2 тонни має всього. І вона нормально сіє. Оцих або більш ранніх сходів, або частіше пізніших сходів, коли сашніки, які йдуть за колією трактора, сходів нема, ну такого не було. Сходи були рівномірні. Да. Я вам фотографії можу скинути. От початок сходів, да, тільки семідоліни, коли вилазять. І вони отак рівномірні всі. Тобто не важливо навіть, що трактор там уплотнив ґрунт. Однаково зійшло, так. Да. Мені це теж сподобалось, ці сівалки. А раніше, чим ви сіяли? СЗшками переробленими, але ну, старими СЗшками. Знов таки, без системи прикочування, без системи регулювання глибини. Я хочу сказати, що ну, нема сенсу зараз купляти іноземну сівалку, амазонку, там, ну, будь-яку, які дуже багато завозять, без системи от, регулювання глибини. Просто не бачу сенсу. Бо більшість клієнтів, що також це питання цікаво, бо більшість клієнтів приїжджає і говорять, от нам потрібна сівалка, да, відповідно ціна, ну за все потрібно за якість, да, відповідно треба платити, ну, щоб вона нормально посіла. От там без прикатки. Ну, мені сподобалось також одна відповідь одного з клієнтів, каже, що без прикатки це абсолютно не сівалка. Це не сівалка, так. Те саме, що ну, старі западні. Так, да, да. Да. Тобто вона буде нова, але якщо вона сіє по старій тих технології, то сенс купувати данову, якщо там вже СЗ-шка, якщо сіли, то сійте далі. Тобто, ну, абсолютно. Рівномірне заглиблення. Ну, якщо людина хоч трошки розуміється в агрономії і знає, що кущення, наприклад, зернових залежить в першу чергу від глибини висіву. Якщо ви загнали пшеницю на 5-6 см, кущення майже не відбувається. Нормальне кущення відбувається при висіві 2-3 см оптимально. Ну, 4 – це вже максимум. Чим глибше, тим шансів отримати нормальний врожай зменшується. Те саме відбувається, наприклад, із соєю. Соя нормальний урожай дає оптимальний – це 3-4 см, 5 – більш-менш. Після 6 см врожайність падає і дуже сильно. Те, що я вам розказував, посіяв глибоко пшеницю, я цього року її пересів. Можливо, якби була більш холодна зима, ну тут комплекс. Пізній посів, глибокий посів, м'яка зима, да, і вона вийшла просто ніяка. Але якщо є сівалка, була б, наприклад, сівалка, да, я, як мінімум один фактор глибини б я вже зняв, і я думаю, що успіх був би 100% гарантований. Так, тому що не залежно, десь ямочка, десь бугорочок, якщо сушник пройшов і все рівно він відсів там тих, там так, плюс-мінус так, погрішність так, буде якась там 5 мм, да? Але так, тоді ну, реально будуть сходи всі однакові, і тоді навіть коли там гербіцидами обробляти, то воно все в однакових фазах тобто, знаходиться. Да, розкрит, да. Так. Ну, оцього року дуже чітко це проявилось, тому що була посуха, і ну, в районі я тут їздив, поля всі. Ця соя майже була отак сходила. Два рядка є, два нема, три є, два нема, чотири є, два нема. Знов таки, із-за того, що дуже часто люди сіють старими сівалками, не звертають увагу на тиск кожного сашника. І відповідно, якщо нема регулювання глибини висіву, де ще й ніхто не звертає на тиск сашника. Тиск дуже різний, глибина дуже різна, десь сашник сіє на 3 см, десь на 8, в результаті сходи нерівномірні. Те, що я вам казав, навіть економія на садивному матеріалі. 50 кілограм сої, соя ну, цього року весною мінімум коштувала 15 тисяч, да, це 1500 гривень. 750 гривень, різниця, якщо сієш сівалкою, без прикотки, невідрегульованими сашниками, да, 50 і сієш нормальною сівалкою 100 кілограм, виходить майже однакова кількість рослин на гектарі. Відповідно, вартість посіву такою сівалкою сьогодні коштує ну, 700-800 гривень, да? Тобто ця вартість безкоштовна. Якщо людина, наприклад, наймає для себе сівалку, то тоді наймає кращу, сіє менше і йому сіють вже безкоштовно.
Ну, це математика. А до речі, похибка в норми висіву відповідно на гектар була якась? Ну, тобто, от ви виставляли, наприклад, там 5 кілограм, там кілограм. Ні, я ж не так виставляв. Я виставляв по кількості насінин на метр. Я не важив, так. Да. Мене більше цікавило, знов-таки, з агрономічної точки зору, висіваються не кілограми, висіваються тисячі рослин на гектар. Або на метр погонний. Відповідно, сої я виставив там 10 насінин на метр погонний, знаючи там середнє значення 660, тут міжряддя 15, відповідно, це 666 погонних метрів, 1000 насінин 150 грам, відповідно, у мене вийшло 120 кілограм. Тобто це все рахується, так, агрономічні є спеціальні розрахунки. Але ви сіяли на 15 чи на 30 сіяли? Ні, на 15, 15. Да, да. Можна було погратися 30-45, я не знаю, знов-таки, я вирощую ранні сорти сої, да? І ранні сорти, вони не гілкуються на 15, з моєї точки зору це оптимально. І в чому заключається сенс широкорядного посіву? Тоді люди планують робити міжрядний обробіток. Соя – це культура, яка фіксує азот, відповідно, якщо зробити міжрядний обробіток, покращити доступ повітря до кореневої системи, вона краще розвивається, більше фіксує азот, а відповідно більше врожай. Якщо не планує фермер робити міжрядний обробіток, ну я не бачу сенсу в широкорядних посівах. В мене є ротаційна барана, коли в принципі, дощі проходять, під час сходів на початку я бараную, додатково опускаю повітря. Не, міжрядний обробіток, а баранування суцільно посіюв. Да. Знищується кірочка, додатково знищується частина бур'янів і покращується знов-таки розвиток рослин. Я бачу, у вас скільки техніки стоїть в господарстві. Ви все нею зараз користуєтесь? Так, да, да. Ну, окрім плуга. Скажу чесно, великий плуг польський, тут зняті корпуса навіть навіть. Ми його більше, це, по-моєму, які? До речі, ліві корпуса ми ставили. Ні, звичайні, право. Не користуюся. А все інше, то постійно користуюся. Сівалки? Так. Да. З моєї точки зору, набагато краще. От, до речі, тут, можемо подивитися, тут було глибоке рихлення. Результат краще, ніж там по мінітілу. Але, знову, глибоке ж рихлення не робиться кожен рік. Я так частинами роблю раз в 3 роки. Глибоке – це до скількох сантиметрів? 40. Це український, до речі, апарат. Класний, простий, доволі недорогий. Розхід палива помірний. Ну, важко трактору, але воно того варте. Свою роботу виконує. Да, воно того варте. Якість зроблений ідеально. Якби, ну, такий апарат теж можу рекомендувати, тому що він мені подобається так, як сівалка. Да, тому. Він до МТЗ 892. Так, да, з натягом. Важко він іде. Три лапи на ньому. Три лапи, так. Да. Він іде важко, з натягом, але йде. Прикочує, ну, такі величезні. Да, прикочує, розбиває ідеально, таких от борозн великих він не робить. Весною достатньо культивації, наприклад, і можна сіяти. А чому ви вирішили перейти на таку саме технологію? Я не знаю. Я не бачу сенсу в оранці. Ну, абсолютно. Я багато їжджу там по фермерах, особливо південь, схід, вони, ну, більшість вже давно відмовилися від оранки. Чим критичніше з вологою, тим менше люди орають. Просто через втрату вологи. Так, да, через втрату вологи. Скільки ж роки використовувати таку технологію? Цьому 2 роки, але я його раніше планував купити, а до цього десь років 8 не ораю. Мінітіл, диски, пасів, техніка в основному легка, ущільнення як такого нема. Мало того, я хочу сказати, що я цього року виїжджав там, хлопцям сіяв, по мінітілу ми сіяли, да, а сусіднє паї, поле, скажімо, там була оранка, але вони його так запресували, що я не бачу сенсу в тій оранці. Там рослини розвиваються хуже, земля настільки тверда, ну, вони просто не ростуть. Плюс неоптимальна густота, і в результаті
там, де по наутілу соя, в два рази більше, ніж по воронці. До речі, можемо подивитися. Угу. Цікаво тут. Да, давайте глянемо. Да. Ми під'їдемо на поле. А все, соя ця по наутілу. Ой, по наутілу, по... Як він називається? Після чизелювання. Чизель весною і диски. Ось воно, моє м'ясо. А, це ви займаєтеся? Пів тисячі. Та просто ціни на зерно зовсім нема. Ага. Я не бачу... Цікаві такі. Да, можливості. Так. Тут у мене все в робочому. Оце соя посіяна вашою сівалочкою. Як вам вона? І це тут виконано глибоке рихлення? Да, осінню було зроблено глибоке рихлення, весною посіяно. Ну, от якби рівномірність посіву. Тут край-то важко так судити. А звідси набагато краще видно. Розподіл тут в рядочках. Ну, якби густота, все ідеально. Ну, я не знаю, що тут краще придумати. Рослинки, розподіл. Тут було 120 кілограм на гектар вийшло. Це варіатор 4,5, показував. Для загального розуміння. Да. Ну, можливо, комусь теж треба буде. Але це за умови, знов таки, маси тисячі насінин 145 грам, по-моєму. Це все треба перераховувати під конкретний сорт, під конкретний гібрид, там, якщо це гібрид. Якби сходи, мені подобаються. Хто бачив краще. А які ви добрива даєте? А, тут тільки органіка була. Да. Тут хімічних добрив не було. Ну, ви кожен рік так використовуєте чи як? Чи... Ні. Зазвичай під сою економлю і 70-80 кілограм нітрофоски більше ніколи не даю. І що вона дає, соя? Ну, максимум 3,5 кілограма. От такий вигляд, в принципі, до 3 повинна дати. 3 тонни. Не дивлячись, да, на те, що зараз, вроді, кажуть, як посуха, там все таке. Ну, я не знаю. Вона абсолютно непогана. 8-9 вузол вже цвіте. Сформовані внизу боби, вже чітко видно. Да? Воно добре розкущилось, маленькі бобіки є. Якби все, що треба, тут я. Висять. Бачите. А коли ви сіли? Які терміни? Цю 5 травня. Цього року пізніше. Я скажу, зазвичай з 10-го десь квітня починали. Цього року ми почали 3 травня на полі. І тут сіли 5-го чи 6-го навіть. По-моєму, 5-го. Сівалку ви спеціально хотіли без мінеральних добрив? Чи так брали, яка була? Ну, я мав певний досвід висіву з мінеральними добривами. Дуже часто в нас і попереджують, що тобі треба нормальні добрива, але потім, коли загружаєш, треба обов'язково сітки тоді ставити на сівалку, щоб засипати, тому що ну, сам процес висіву з добривами, він ускладнюється. З моєї точки зору, для, знов таки, з агрономічної точки зору, для рослин, які сіються суцільно, да, такі як пшениця, там ячмінь, ну, звичайною зерновою сівалкою, да, для них в рядок вносити добриво, ну, не обов'язково. Все одно всю, вони дуже швидко освоюють всю площу, да, яка відводиться. Тому легше це зробити в розкид, зробити культиватором. Це швидше, скоріше і, з моєї точки зору, раціональніше. Можливо, я помиляюсь. Я не брав сівалку для підживлення добривами, тому що дехто використовує. Тому якби функція внесення добрив мене менше цікава. Ну, а сівалкою ви вже скільки гектарів відсіяли? Десь 350. Тільки оця собі? Весна. Ні, в мене менше гектар. Я третину тільки собі посіяв. А у вас всього скільки? 70. А чому вирішили саме цю сівалку купити? З багатьох факторів. Перше,
вона в максимальній комплектації має прикочувальний механізм, регулювання глибини висіва, варіатор, легка, що підходить мені для міні-трактора. І з моєї точки зору ремонта пригодна, тому що там елементна база, скажімо, українська, да. Стоять українські сашники, стоять прикотки, які виробляються всі там в Кіровограді, в Україні. До речі, ми в день нею закривали 18-19 гектар, до 20 не доходило. На хлопці сі, а це за скільки годин? Приблизно скільки? Не знаю, годин, мабуть, 8-9, може до 10. На хлопці сіяли 3-15, вони в день закривали 27 гектарів. Ну, 3-15, да, а в мене да, все-таки 2,5. Співвідношені. 18-19 гектарів ми закривали. Ну, для невеликого фермерського господарства як це абсолютно нормально. Якби було добрива, да, ну, не знаю. Я думаю, може б 10 гектарів закрили. Просто завантаження дуже, то есть, да. Об'єм не сильно великий, то есть, получається, дуже багато. Частенько треба завантажуватися. Угу. Ну, і за цього то ми робимо ще наростки, якщо, наприклад, там 3-15 із добривом, да, то є вже наросточка, і тоді вже, щоб більше просто, ну, вже засипали, менше ну, завантажувати. Чому добрива менше цікавило? Для когось ця функція, можливо, буде важлива. Я вважаю, що мені краще внести розкидачі. У мене є розкидач. Хтось там, кожного своя технологія, комусь там добре внести вже в ряд, ну, кожен дотримається свого, то есть, да. Цього року було сутужно з добривами, я під сою взагалі не вносив. Використовував там азотфіксуючий інокулянт, фосформобілізуючий інокулянт, відповідно. Це не можна робити кожен рік. З агрономічної точки зору, ну, з будь-якої точки зору, з землі без зворотня, да, не можна брати постійно. Але цього року, ну, така ситуація була. Війна почалась, і якби тут все незрозуміло було. І які ціни були, і будуть на продаж нашої продукції, теж незрозуміло. Тому якби більшість виробників, так як і я, економили по максимуму. Ну так, да, тому що ситуація така, що ніхто не знає, як далі буде. Тому... А що вирощуєте? Якась його зміна у вас? Соя, пшениця. 2 роки соя, 1 рік пшениця. Майже найпростіша сівозміна. А кукурудза, соняшник? Треба сівалку купляти. А я бачив, там у вас стоїть. То овочево. Я овочами займався багато, вирощував по 1000 тонн в рік. Але я так втомився від них, що я не хочу поки що. Кажуть навпаки, що невелика площа, собі овочами засіяв. Так, да, з 50 гектар при врожайності там 30-40 тонн. Ви розумієте, що це 2000 тонн виходить. Це дуже багато роботи, ну тому і дуже важко. Воно дуже енерго- і ресурсно затратно. Да, і дуже важко. І економічно може бути. Да. Може і вигідно, але дуже тяжка робота. І є проблема, всі овочі вони вимагають ручної доробки. Є проблема з ручною доробкою, з людьми. Останній час ну, спеціальне обладнання бажано мати. Знов-таки, а це обладнання для овочів, воно ну, дуже так, дороге. Так, да, також не дешево. Мойки, збиралки, там, очистки, все таке інше. І, відповідно, багато людської праці. А чим займалися саме, якими очами? Всім. Морква, буряк, огірок, помідор, капуста, цибуля. Ну, легше назвати, чим не займався. Перець, баклажан. Чим не займався, легше назвати. Ну, в планах є переходити нас на точну висіву культури? Ну, для сої... Я не бачу сенсу, якщо для ранньої. У мене, до речі, є знайомі, які висівають сою, в тому числі і сою, сівалками точно висів. Виходить дуже класно. А якщо є можливість доробити або купити якісне хороше насіння плюс точний висів, ну це класно. Це тільки плюс. А для ранніх сортів, які сіються суцільним висівом, ну тут більш-менш рівномірний розподіл бажано, і вона, в принципі, сформує той врожай, який треба. Ви врожай одразу з поля продаєте чи зберігаєте? По-різному. От маленькі сховище, от червоне виглядає за парником. Там іноді зберігаю. А в цьому році, як ви думаєте, от в зв'язку з ціною, яка є на зерновій зараз? Що робити? Ну, зернові я точно не буду продавати, тому що я пересівав там трошки в мене пшениці. Просто покладу там, потихеньку вона і так продасться. А сої то чимало, побачимо, яка буде ціна. Зараз знаю, що дуже дешево.
дешевше від минулоріч відсотків на 30-40. Соя? Так. Да. Ну, зернові взагалі там ціна 1000 гривень. Так, да. Там на 70% дешевше. Да. Я думаю, це навмисно робиться. Просто комусь треба українська земля. До речі, тут просто один пасів, а як виглядає от пасів старими сівалками? Там якраз в мене є такий кусочок. З усіх сторін соя і різними сівалками посіяна. І вона зовсім по-різному виглядає. Отам буде класно видно. А сіном ви теж займаєтесь? Так. Да. Сіном, тікувач, ну в мене для сіна все є. Раніше було більше, у мене раніше було там до 15 гектарів люцерки. До речі, дуже цікавий бізнес в Київській області, тому що тут є велика кількість виробників, скажімо, сирів, ну, козі, хавечих, да, які не мають своєї землі, але мають там 20-30, ну, такі крафтові виробники, там 50. І вони більшість на покупному сіні працюють. Тому проблем от зі збутом сіна зараз взагалі нема. Може, проблеми є зі збутом пшениці там, чи ще чогось. Сіна тільки дай. Бачите, багато фермерів, я думаю, можливо, переналаштуються на тваринництво з часом для того, щоб сформувати нівелювати і ризики, да, і вартість. Вартість, ну і плюс диверсифікувати. Ну, так само і я. В принципі, це зробив. Рождається життя, як? Курчата? Так. Да. Ну, вони рождаються. Зараз тільки народжуються. Я відкрию. Півгодини назад винімали їх, це свіже народили, ще не обсохли. А це пилок з них, ну, як пір'я таке. Так, воно з них летить. А що за розчини це? Там, звичайно, вода просто падає вниз з них, оцей пилок, який вони коли народжуються, обсихають, оцей пилок падає. Оце ж той пилок, і він падає далі вниз. І скільки ви таких на рік? Закривайте. А коли по-різному. Це на 500, на 500, а? Один тільки, так? Да? Так, на 500 місць він. А це? Що таке? Це інкубатор, тільки це маленький, на. Накльовуються дірочки, так, що, дірочки тільки, бачите, є, да. Тут зараз не вилупились. Нема цін на зерно, то треба так якось. Отут дуже цікаво було, я не знаю, чи зараз буде видно. Подивимося. Поля просто, те, що я казав, така пральна дошка, отак було все. Просто чи зараз. І майже, ну, 80% таких полів було. Ну, насправді, з-за посухи вона так нерівномірно сходила, що не було з сівалкою молока. Не передасть камера, але тут хвилі такі вони більші, менші, густіші. Це дуже важко побачити, але, ну, візуально воно є. Бачите? А коли вона сходила, то тоді взагалі так просто було. Просто що вона вже піднялася. Більш-менш вирівнялась. Тут мій кусочок за цим. Тут якраз соя і сіялась різними сівалками. Тут амазонкою, до речі. Дискова чи анкерна? А? Анкерна чи дискова? Дискова. Тут стара СЗшка. Оце все було. Ні. А зразу ви побачите, зараз. Ви бачите зовсім ось рівненько як? Це мавака сіяла. Я бачу, маваку навіть гербіцидами обробляла. Ні, гербіцидами то просто рівномірність пасіва, бачите? Туди, сюди подивіться. Різниця, можливо, камера не передасть, да? Так, тут СЗ-шка. До речі, що тут дуже цікаво було. Дуже було. А ось якраз край. Тут СЗ-шка, тут мовако. А тут Амазони, так? Да? А так. А що воно таке? Ну, це край. Тут, можливо, от знов таки, оце результати, коли колесо заходить глибше, сашняки продавлюють і відповідно вона там може не сходить взагалі. А то, ну, зерно кидає, але глибоко дуже. Да, да. Ага. Але потім просто вона не сходить, да. Немає схожості. Тут зовсім інша технологія, до речі. Тут була оранка, дивіться. Тут було посіяно на 5 або на 7 днів раніше.
Тут була оранка, посів, я не знаю, добре давали чи не давали, але висота цих рослин і висота цих рослин, ну, це якби земля і небо. Ну і густота тут, я казав, 120 насінин, 120 кілограм, верніше. А скрізь густота однакова тут? Я сіяв у себе однаково, я не знаю, як... Ну, зазвичай, тут, може, посіяли і 150, але результат, він не кращий. Чого я і кажу, що я хлопцям цього року сіяв, да, вони кажуть, ми сіяли минулий рік по 150. Я кажу, не треба 150, я бачив, як ви посіяли, бо вони вийшов на поле, а насінням зверху покрито. До речі, тут взагалі 10-20 гектарів, ну, насінину знайти зверху дуже важко. Ну, тобто все рівномірно? Все зароблено в ґрунті, так. Да. Якщо все правильно настроєно, відрегульовано, вона сіє, все насіння заробляє. На поверхні нема. А скільки тут яка площа? 4 гектара цей кусок. Те саме, от, до речі, там можемо пройтись. Наступний, це ще третя сівалка, але там теж буде видно різницю. І не в кращу сторону. Ну, вам приємно? Офігенно. Да, мені теж приємно. Я більше того скажу, в мене таких сходів ще ніколи не було. Це третя сівалка сіяла. Це теж СЗ-шка. Тут інший висів. Але, в принципі, візуально, до речі, візуально тут трошки краще, ніж там рівніше. Так, да. Да, тут рівніше. Да. Ну, все одно вона така нижча. Да. А ми десь одночасно з ним сіяли. Різний колір, це різний колір сортів. Ну, сорта відповідно, да. Я схоже, що ці два, це можливо навіть один сорт, в мене інший сорт. Вона трошки світліша. І по долинах вона теж. До речі, тут амазонка яка була? Я не пам'ятаю, чотирьохрядка. Дискова без прикутки. Проста. Навесна, так? Да? Так. Да. І сіялась по воронці. Я не знаю, вкладали вони стільки грошей, тут просто диски посів. Тут. Тут було глибоке рихання влачення? Не цього року, минулого року. Минулого. Да. Я кажу, раз в три роки ти собі там графік зробив, раз в три роки. Да. А у вас тут в кожного це, своя, да, соя? Так, усюпай, усюпай. Наступний, там, тут дороги такі розбиті, там пшениця, там соя. Там. Це ж все кусочки, все поле. Головне при збиранні урожаю не заїхати, так? Да? Так, всі знають свої. Ну, туди смотри, ну все соя. Да. А куди ж люди продають цю сою? Собі залишають? Ну, от тоді. Так. Ну, ні, сою не собі, сою продають. Є куча перекупників, приїдуть на поле. Ну, з одного паю вийде там три зіла сої, наприклад. Що ви думаєте, це товарна партія? Є в кожному третьому селі компанії, які вирощують, вони докуповують і так само продають. Куплюють трошки дешевше у приватника, да, перепродають, да, да, і допродають. А допродають вже як їм зручно. З ПДВ, да. Да. Це ж махінації з ПДВ, ще ніхто не відміняв. Як було в одному відео сказано, береги, да, приїхали. Це, до речі, теж на Оранці. Ну, м'яко було, ось колесо йшло. До речі, тут дійшло. А, тут горб був більший. Воно тут не сіяло. Або посіяло дуже глибоко, сюди пішло. А тут, бачите, горб. Колеса це було набагато нижче. Відповідно, якщо без регулювання, ці сашники, вони залізли чорті зна куди. А, да. І воно не зійшло, так. Да. У цієї сівалки такої проблеми нема. Я більше на послугах, да, посіяв, ніж собі. То... Ну, рекомендації певні давав, там людина, наприклад, минулого року сіяла 150 кілограм сої. Каже, от я не знаю, посіяли, але багато було зверху. Я кажу, давай тоді нормальну норму зробимо, 120 кілограм. І, ну, дивись, зверху нема, коли собі сіяв. Все рівномірно на певну глибину заробляється. Подивись на ці катушки, як висипається насіння. Воно абсолютно не травмується, ну, жодної насіни не травмованої немає. Кажу, давай мінімально зробимо і подивися. І це він приїжджав, каже, ви знаєте, треба було навіть менше сіяти. Треба було сіяти кілограм 100, тому що вона трошечки густа, навіть за норми 120, вона густіша, ніж
тоді, коли він сіяв старою німецькою амазонкою, але без прикотки, без глибини висіву. Тобто, от такий результат. Відповідно, він міг зекономити 50 кг насіння сої, да, що дорівнює навіть дорожче вартості посіву насіння з самого. Тобто, економія, вона очевидна. Соя, ви ж мені так кукурузи не бачили. Знов таки, тут у приватників кукурудзи нема чим сіяти. І навіть молотить є чим, а сівалок нормальних нема. У нас є сівалочка, так що для кукурудзи звертайтесь. І соняшника немає. Ну це та сама сівалка. Ну так. А приватників мало дуже. Господарство вони ж не сіють приватникам, вони хоч би своє встигли. А зараз більш пішла така система, що всі переходять на свою техніку, тому що хтось дочекати, що посіють. Та вартість? Ні, вартість посіву вона недорога. Я вже казав, що посів зерновою сівалкою наш коштує 700-800 гривень. Це, як на мене, недорого. Мало того, якщо це нормальна сівалка, то вона зекономить вам на насінні. Ну це якщо нормально, да. Якщо сіяти з СЗ-шкою за тих самих 700-800 гривень. Тоді не варто витрачати гроші свої. Простіше мати пробувати. А що це таке? Це перець? Так, да, це перець баклажан. Ну, це мій товариш, можемо зайти, якщо вам цікаво познайомитись. Розкажу, що він тут теплиці виробляє. До речі, та сама амазонка і мавако. Єдине, Амазони, да, єдине, що вони зробили, ну, надзвичайно, з моєї точки зору, помилку, що виставили дуже велику норму висіву. На що це вказує? В першу чергу, ви бачите, який краєвий рядок? Дуже густий. Він високий, він більше на 20%, ніж звичайний посів. Тут нема цього. Оце вказує на те, що в принципі норма підібрана нормально. Тут що з краю, що далі, однакова висота. Да. А тут виходить, тому що висока норма, є йому з чого брати. Це на так званий краєвий ефект, та, ефект краєвого ряду. У нього більше живлення, більше світла, відповідно він набагато більший. Але саме цікаве в іншому. Тут диски. Ну, край відійдемо, тому що він не показовий. Тут диски, правильна сівалочка, правильна прикотка. Подивимося просто, я хотів звернути вашу увагу на кореневу систему. Рослинки вириваються, хороша коренева, хороші бульбочки, хороші рослинки. До речі, тут було на днів 5 раніше посіяно, тримайте. І посіяна трошки раніше, правда, інший сорт, але по-ораному. Вирвати майже не можна. А тепер зрівнюємо оці рослинки. Чи завжди оранка і каткування важкими катками варто робити, коли розвиток рослин кращий? Тут вже виходить раз, два, третій ряд цвіте, третій вузол цвіте, тут, я не знаю, сьомий, восьмий. І от така рослина, вона дасть 100% більший врожай. На 20, на 15, можливо і на 30%. Ну просто це земля і небо між цими рослинами. Вони навіть зараз оціріли, вони до цього, я пробував, просто не виривались. І якщо ви станете тут, Дуже стимулювано. І тут ви зразу навіть самі. Да. Тобто це просто диски. І хто розказує, що тільки орати треба, що це дуже класно. От ви бачите різницю. Орана, не орана. От така фігня. Малята. А що, ви давали якісь інокулянти? Тут, так, да, давали інокулянти. Тут прикотка була саме сівалки. І от для сої цього достатньо, так. Да. Я дуже багато бачив, соя виносить на поверхню сімідольні листки. І якщо прикотаний ґрунт проходить дощ, замилює і потім підсихає, утворюється кірочка. І ці сімідольні листки, їм дуже важко пробити цю кірочку. Це вже да. Її потрібно, або, ну, тому з моєї точки зору сою катати, ну, це дуже шкідливо. Іноді.
не завжди, іноді. Прикотки, яка є в сівалці, да, ну, абсолютно достатньо для того, щоб отримати такі рівномірні хороші сходи. Тому що пружинка ззаду, вона робить мульчу, то да, вона те, що прикатали, вологу зберігається, да, і все. А зверху замульчувалася. Да. І вона, да, навіть коли дощ піде, вона не буде не забувати. Кірки нема, так. Да. Ви абсолютно праві. От в цьому також це великий є плюс. Ви за один раз і посіяли, і прикаткували, і маєте набагато кращий результат по осені. Да, не потрібно маніпуляції по робити, осені, да, да. Ви бачите, різниця в рослинах. До речі, тут град був, мені здається, посічені листки. Ага, да, побиті. Легкий град був тут. Побиті. Мені теж подобається цей посів. Цей посів я вже після, я своє закінчив, це додатково сів, десь після того днів через 5. Але 6-7 вузол вже цвіте. Плюс-мінусна різниця не буде. Візуально не видно, да, так. Ну, це що я вам хотів показати. Чим краще сівалка з прикоткою, коли ти отримуєш хороший результат, а за один раз проходиш, додатково не катаєш, і головне, що ти отримаєш осінню, ну, більший дохід. І тому що я як агроном розумію, що мені треба чітка глибина, тому що посіявши осінню на 5-6 сівалкою без регулювання глибини, я не отримав, да, кущення, я його пересіяв. Можемо туди теж з'їздити, до речі, якщо цікаво. Це набагато більше. От мені тільки пересів, я порахував, там якихось 6 гектарів, а воно мені обійшлось більше, ніж в 30 тисяч. Насіння, робота, паливо. Ці 30 тисяч, да, вони цією, ну, кращою комплектацією за один рік окупаються. На маленькому господарстві. Ну, це самий перший город, де ми, в принципі, її випробовували. Але випробували нормально. Ну, не знаю. Він такий специфічний ячмінь, цей шестирядний. А ось о краще. Високий, моцний. Тяжкий такий. Да. Ну, це нею сіяли. Єдине, клієнт захотів трошки рідше, бо в нього було мало насіння. Три мішка, а в нього два города було. Він на це. Я кажу, хоча б треба в рядок на сінин 70. Мені каже, 50, давай, ну кажу, це ж мало. А по факту це скільки десь вийшло в кілограмах? Кілограм 150. Але він, ну, сам просто дуже потужний, ви бачите, як він виглядає, такий непоганий. Так, він високий такий. Оце самий перший город, що ми сіяли. Не густо зато, на відміну, наприклад. Ну, це зовсім інше. Їх, напевно, їх і порівнювати не можна. Це звичайний дворядний ячмінь. Їх не можна порівнювати. Тут просто була така каша, дуже-дуже. Він злитий весь, мабуть, кілограм 300 висів. Так, да, він такий тут, аж воно навіть і не цей. Я не знаю, чи він виповнений нормально буде, але візуально тут було дуже-дуже густо. За густий. Да, да. Тут якраз отак от нормально. Так, він тут, як на насіння, наприклад, сіють трошки рідше, коефіцієнт розмноження тоді більший і повноцінне схоже насіння. Да. І відповідно я там позичив сівалку і мав велику проблему з пшеницею. Ну, я пшеницю пересіяв весною сьогодні, тому що посіяв звичайною СЗ-шкою без регулювання глибини. Посів був доволі пізний, зима м'яка. Ну, результат такий, що рослини вийшли з зими ослаблені і взагалі не розкущилися. Нерівномірні, повністю. Ну, сходи ще більш-менш були, але за рахунок глибини 5-6 см в м'який ґрунт вона посіялась. Відповідно, кущення було нульове. Я фотографії можу показати. Я прийняв рішення, що, ну, такі посіви, які дадуть 2-2,5 тонни пшениці, що в такий рік, ну, вони мені не цікаві. Я присів вже сою. Ми можемо також це подивитися. Тут, виходить, я пересіяв пшеницю, з краю вона тут покущилась, а отак трошечки далі відходиш. Тут земля зовсім була м'яка, вона і зараз м'яка, ви йдете, вона, в принципі, м'яка. І ці сашняки, вони потонули взагалі, висіяли, виходить, десь 5-6 см. Кущення нульове було. Відповідно, рідка, вже було 10 травня, я після 12-13 ми десь пересівали. Ну, вийшов, дивлюсь, тут, ну, нема що лишати.
тому пересіяли сої. Ну, потихеньку сойка набирається. Не дуже я задоволений нею, тому що спека була, але я думаю, що там свої хоча б 2 тонни вона витягне. Краще 2 тонни сої, ніж 2 тонни пшениці. Але бачите, літній посів якби пізній, плюс масу соломи цієї заробили, диск і зразу посів був. Ну, виглядає вона абсолютно хорошо, схожість була нормальна. Ви завжди один сорт сієте? Тут так, тут. До речі, тут той самий сорт. Бачите, земля м'яка. Оце проблема. А коли така земля м'яка, тут не оралось, до речі, 10 років. На глибоке рихання. Тут не, і рихлення не було, але не земля було. Дуже м'яка, ні, давно не було. Але земля дуже м'яка. Але все рівно робили тут, на цьому полі? Ні, рихлення я на цьому не робив. Ще, да, ще от на цьому куску не робив. Це пересів такий. Просто із-за того, що вона м'яка, ну, правильний догляд, велика кількість бобових постійно всі в зміні. Вони теж, до речі, дуже добре рихлять. Технікою легкою працюють. Ми бризкаємо там сороковкою, сіємо сороковкою. Єдине, що диски це важкі. Ну, відносно важкі, це легкі трактори МТЗ. Да. Да. Тому ущільнення ґрунту як такого нема, і розвиток рослин нормальний. Тут в долині була пшеничка трошки краща. От було від, аж від пшениці, і далі це все засіяно пшеницею. Ото лишив тільки 1,5 гектара. Але вона в долині розкущилась, тому що там, не дивлячись, що глибока, да, там більше гумусу була і вона непогана. До речі, бачите, вона ще зелена стоїть, вона там дуже класна. А тут її не було. Так а тут чого вона не розкущилась, що не сталося? Глибокий посів. Дуже глибокий? Да. Ну, не рівномірний, глибокий, так. Да. Да. Вона з 5 см майже не кущиться. Це зашкуйте фіон, так? Ні, це мавака вже. А до цього СЗ-шкою, так. Да. Ну, пшеницею маю на увазі. Да, так, да. Тут якби ще красивий вигляд, диски трактор пройшов, то воно чорна ріля була, а там по кукурузі сіяли дискованому, але зійшло все класно. Я зараз фотографію теж покажу, а лише в машині. Як по рештках кукурузних, да, і вона вся вилізла. Ну, прорізав диск, да, і нормальна соя вилізла. Ну, для сої ж для проростання теж треба велика кількість волокна. Велика, для да, кукурузи, так? Да? Да. Для сої, напевно, навіть більше, ніж для кукурузи. Кукуруза ж не виносить семідоліни. По-перше, вона шильцем виходить, вона сіється глибше. 6-7 сантиметрів для неї це норма. 8 навіть нормально, а соя не вилізе з такої глибини. З 8 це вже мінус тонна урожаю на гектарі. Ага. Оце, до речі, вимога до глибини висіву 8, а можна сівалкою по м'якому ґрунту загнати її на 8. Це мінус тонна на гектарі. Варто економити на глибині? Да, не варто взагалі. Оце цю пшеницю я пересіяв, от вона була туди аж наверх. Просто тут вона в долині була трошки краща. Візуально тут вона хороша, я думаю, що тон 5-6 вона сипне. Колоски такі. Да, хороші. Захист було відповідно, ну, зроблено так, як положено. Жаль, якби не пропало, то тут, звісно, пшеничка була б хороша. Знову таки, добриво. Тут теж 120 кг на гектар дано. Зараз вона трошки наверху буде краще. Нормальна густота. Але знов таки, я думаю, що треба було 100 сіяти. Я не ризикнув, я не думав, що схожість така хороша буде. Бо я до цього теж 140 сіяв, такими СЗ-шками там, зламками. А тут думаю, ну, вроді хорошо заробляє, зроблю 120, вийшло ще... Ваше перший сезон відсіяли, на наступний вже да. Собі... Бачу, що ще багато, да. Абсолютно. От 100 кілограм було б в самий раз. Тут більш-менш так, да. Бачите, рівненько, немає цих волн, вона сходила рівно. Оце... Це колія трактора ми бризкали. Тут через кожні да, 14 метрів буде колія. Далі там буде колія. Мені, наприклад, теж приємно. Роботу зробив, пробризкали, посіяли. Я бачу, як вона ще підживим ще один раз. Фунгіцид внесемо і все. І на цьому вже до осені вона буде стояти. А ті ваші препарати, які ви продаєте, вони для чого? А бульбачки формують, ось азот фіксуючи.
от такі, які якраз живлять сою азотом з повітря. А, до речі, я зверну на тому, де полі ми вирвали, такі здорові там. Да. Я, ну, тут з краю треба відійти, не знаю. Тут трошки закатано, хоча дивно, ніколи не оралось. Там, де орали, да, я виривав рослини, вони пообривались. А тут дивіться, яка мічка вирвалась. Це непогано дуже. Насправді земля і без горанки, якщо нормальна сівозміна і насичена бобовими культурами, то вона нормально родить. Стає м'яка, жива. До мене колись приїхали італійці. Що овочами займався? Там, пам'ятаю, наверху, як сьогодні. Один такий цікавий італієць. Щось ходив, каже, блін, а в Україні типу картоплю вміють вирощувати. А потім так взяв землю, понюхав її. Щось сказав, всі ці італійці почали хватати цю землю, почали нюхати. А це червень, по-моєму, був після дощу. Вона такий запах дуже приємний, грибів мала. От я велика кількість органіки, і після дощу реально дуже такий грибний запах від ґрунту пішов. Вони всі нюхали, там дивувались. Тут на схилі я дивлюсь, тут трохи фітотоксичності. Ну тут бідніший ґрунт, тут глина. І напевно, що мало опадів було, залишки минулорічних гербіцидів тут працюють. Воно видно, вона трошки, ми от спускаємося, і вона менше. Ну, само собою, що на схилах її менш радючий ґрунт, але я думаю, що тут і... А чим працюєте, якими засобами захисту? Це гемгосою. Це раундап. Ну, це ледача соя. Вона дає змогу, звісно, вивести ґрунти, ну, абсолютно без бур'янів, тому що, бачите, ну, травинки нема. Так само, як і пшеничка, там нема травинки. Але, думаю, відмовляться від неї потихеньку. По-перше, трошки менш врожайна вона. Все-таки хороші сорти можна купити, які більш врожайніші. І я бачу, як впливає Roundup на ґрунт. Оцей фітотокс від Roundup минулорічного. Да, він, якщо не промивається, мала кількість опадів, я дивлюсь, наступна культура дуже потужно тормозить. А що у вас з опадами за рік? Ну, дивіться, там на тому полі у мене велагемір стоїть. От від початку посіву сої, від, ну, грубо кажучи, від 1 травня, це, якщо рахувати цей вегетаційний період від 1 травня, то там 90 мм випало. Але тут випало на порядок менше. Тут може 30-35. Навіть в межах одного села тут дуже велика різниця була. 35 міліметрів опадів? Так. Да. Тут дуже мало. Так, ну, сухо. Це що може сьогодні ще. Сьогодні, до речі, ранком дощ, який був, там 3 міліметри у нас було. У нас чималенький дощ. Воно чималенький, але якщо поміряти приборами, воно тоді ти розумієш точно. Нічого.